Є знижки на Zipelor 15% в аптеках подорожник, ПАМ та Ощад. Є знижки на Aquamaris 15% в аптеках подорожник, ПАМ та Ощад. Сьогодні одеський ранок з нашими колегами Ігор Енеля. І там завжди жваво, там завжди струйово. Там стільки історій з історичної місцини, бо Одеса без людей, ну ніяк. І звідти зі зірковою своєю героїнею зараз її побачити, здається, країна. Ігор Енеля зається зараз звідти. Руслане, до зіркової героїні треба час. Перед кожною зіркою треба її підготувати до виходу. У нас зараз ми тільки приїхали. Це старий привоз, це легендарні рибні ряди. Ми стоїмо, тут до неї підходить чоловік і каже, ну як діла? Ми тільки хотіли сказати, що підходьте, приходьте, будемо обійматися, будемо спілкуватися, покажемо, як живий ринок. А просто люди підходять, кажуть, ну що, все добре, все окей. Але насправді ми тільки приїхали, але ми вже зустріли тут фантастичних людей. І нашу постійну глядачку, яка сама з Хмельниччини, але живе вже дуже багато років тут в Одесі і дивиться нас щоранку. Анечка, ходіть до нас. Ань, заходьте до нас. Ані питає, одеситка. 20 років живу в Одесі, але в Хмельницькій області. Я кажу, є одеситка. Скільки? 17 років. Що ви на привозі зранку робите, Аня? Я їду по справах і приїжджаю кожного ранку привоз. Але обов'язково, коли їду назад додому, я живу на Таїрова, це трошки далеко від привозу. Обов'язково прохожу і купляю зелень, огірки, помідори, рибку. Дуже люблю зараз дунаєчка, кстати. А скільки коштує дунаєчка зараз? Дорого нинчі. Дорого. Ну, так. Сезон же зараз, вже починається. Ми підемо з невеличкою інспекцією, подивимося, що продається і по чому, ми будемо дізнаватися. Як Одеса вам взагалі зараз під час великої війни? Я виїхала за кордон, я жила за кордоном півтора року, але не змогла. І повернулася сюди, так? Так, не змогла. Я не знаю, я дуже люблю Україну, вас дуже люблю, а там не було за кордоном телевізора, тому треба було і раді цього тільки вернутися, щоб вас дивитися. Так, у вас закупи традиційні зранку на привозі, да? Що купуєте зазвичай? Зазвичай творог, рибку дуже люблю. Ну, це ж... А в магазині не те, так? Да? Ні, звісно, ні. Ну тут, мабуть, якась така своя атмосфера так? Торгуєтесь, до речі, чи ні? Ні. Ні, торгуєтесь? Нам казали, що якщо не буде торгуватись, то вас обов'язково обважать. Це правда, ні? Вам і так зроблять скидку. Мені здається, це стереотип, ми його сьогодні зруйнуємо. Ну, але спробуємо навчитися трішки поторгуватись. Вам і так зроблять скидку. Це дуже добрі люди. В Україні всі добрі люди і гарні, особисто одесити. Це... От ви знаєте, заходиш на привоз, одразу відчуваєш те, що ви кажете. Да? Тут абсолютно всі з різним колоритом, з різними говірками, з різними історіями. Але всі єднаються, всі готові сприймати інакшість нових людей, нових гостей, головне з добром. Анічка, спасибі вам. Я пропоную. Так, вам гарного дня. Дякую, що повернулися. Дякую, що з нами. Дякую, що дивитесь нас. Нерочка, я пропоную людям показати трошки, буквально два кроки зробити. А пішли. Це старий привоз. Нас ледь не збила машина зараз, бо заходили сюди, приїжджали, там сигналили вже. Тут на годиннику 8:25, насправді ринок просто вже, не знаю, купа людей, все продається, все купляється. Пішли, подивимося трішечки, що тут є. От дивіться, от раки. Раки не справжні, а це що? Це що у вас? Це міді, а рак для привертання уваги, я так розумію, так? Ні, так і ні. Для краси. Раки напротив, так? Ага, будь ласка. Так, чекайте, а зорієнтуйте людей, які далеко від моря живуть. Сезонний сезон зараз міді? Звісно, вже сезон пішов. Мідія глубина класна така. Боже. Я знаю, що є бритонська нормандська мідія крута. Одеська. У нас одеська, так? Одеська саме лучше, все. Скільки коштує? Коштує 120 гривень кілограм. Кілограм, да? А можна подивитись, вона там, дивіться, там багато м'яса, ні? Звісно, много. Ну, розбивати його треба. Розбивати треба. Можна одну? Так, давайте я вам розб'ю. А давай. Опа! Це що, так робиться? Божечки. Нельзя, конечно, я так преступление совершила. Ну, хороше преступление. Так, друзі, ми почали з зелені і з міді, але ми вам покажемо ще багато всього цікавого, що є на привозі і на старому, і на новому. Ну, і як казав Руслан, обов'язково поспілкуємося з зірковими продавчинями міді привозу. Дякую дуже. Підемо на новий, на старий привоз. Вайб передали, сподіваюся.
стереотип. Ти знаєш, а це теж стереотип. От я, наприклад, не вмію торгуватись, мені кажуть, ну і бо з тобою, і йди, і Неля не вміє. Ми два не вмьохи, знаєте. Але ми в серці Привозу зараз знаходимося, старого Привозу. І, звичайно, ось ці люди легендарні, з усіма своїми говірками, з усіма своїми історіями, вони тут. Вони теж змінюються разом з Одесою. Якщо чесно, ми просто в шоці від різноманіття абсолютно різних продуктів, абсолютно різних людей, які це все виготовляють, продають. Але ми ж вам обіцяли зіркових взагалі гостей і продавчин цього ринку. Тому я пропоную просто зараз вам подивитися невеличкий такий сюжетик про світу. Ви з ним постійно спілкуєтеся. Да, я людина дуже позитивна, але є настають такі моменти, коли я в собі вжимаюсь. Ну, я стараюся не показувати. Ні, буває, я сильно там, ну як, допустимо, от всі бачать мою картинку, да? Всі думають, от вона весела, все добре. Ну, ніхто не знає, що у мене робиться в душі на самом деле. Я це ніколи не показую, тому що я завжди говорю, другі пишуть, от ти пригаєш, ти танцюєш. Люди, у мене позитивний канал, і я хочу, щоб люди були на позитиві, тому що коли, дивіться, у мене скільки шевронів мені воєнні хлопці приносять. І це ваш брат, да, це розумієте? Да? Ну, я це не афіширую ніколи, то, що я допомагаю. Це, знаєте, я роблю від душі. Я ніколи нікого нічого не прошу, я роблю це сама від себе, понімаєте? І коли приходять воєнні, дарять шеврони, приносять цвіти і ту пачку вафелю, клянуся вам, і говорять дякувати вам, коли нам тяжко, коли нас бомблять, а ми дивимося вас. Та в мене ще більше є желання це робити. І а ми буду. Дивимося вас, чесно. От дивимося і надихаємося, що попри все, попри оці обстріли, то такі незламні люди все одно є. І щоб не було, вони встають, ідуть, працюють і налаштовують на позитив. Світочка, 20 секунд на сам кінець. Про що Одеса? Скажіть всій Україні, щоб вони знали. От для вас Одеса – це про що? Ну, Одеса – це Одеса. Це, знаєте, це колорит. По-перше, тут є світулька. На Одесі, в Одесі є все. Є прекрасне море, є, взагалі, є все. Прекрасний Привоз. Ну, взагалі. І люди. Так, люди, взагалі, позитивні. Дивіться, ви. Ні, ну, я сама така людина. Я теж, у мене, коли немає настроєння, то я можу буркнути. Я як і добре, так і напхати. Ну, я можу. А що я буду казати, що не можу? Ну, оце йде Одеса, понімаєте? Я вам розкажу про всю Одесу. Вся Одеса дуже велика. На Привозі є. Зараз як ми почнемо співати світ, програму перемкнуть. Знаєте, будь іншу програму дивитися. А ви знаєте пісню про Світку, про Світульку? Світка, Світка, справжня одеситка, пишні груди, апетитна литка. Це вечірня програма Світа. Це Руслан, бери слово, бо біда буде, давай. Зараз повертаємося до Одеси, друзі. І там працює наша команда. Єгор і Неля знову з нами. Колеги. Руслан, Люда, спасибі вам. І ви знаєте, після всього того, що відбулося в Дніпрі і могло відбутися в Одесі, в будь-якій точці, є такі вітальні точки, як Привоз, як Одеса, де ти розумієш, що поки ти живий, надія є. І люди всі, і продавці, і покупці це розуміють. І тому такими гойдалками йдуть. От ви бачили Світу, у якої вона 8 днів не чула свого брата. 8 днів в фронті не чула свого брата. Поплакала в церкві, каже, приходить сюди і розуміє, що людям треба давати життя. Розумієш? Працювати. І насправді Привоз так працює постійно. І щоб не відбувалося обстріли, не обстріли, а люди виходять на роботу, тому що треба жити, треба заробляти, треба ну просто якось триматися. І давати життя людям. Подивіться, так. Це просто ми пройшли рядами. Нас тут напригощали вже страшенно багато усім. Ми зараз і м'ясні ряди хочемо показати. Так, давайте знайомитись. Це пані Ніна. Доброго ранку. Доброго. Як ви тут? Розкажіть. Живемо, виживаємо, як всі. Працюєте, працюємо, так? Да, все, що є гарне, що погане, все у нас є, як у всіх людей. Нашка, якось змінилася Одеса, якось змінився ринок за час війни. Трошки попустішало, ну що ж зробиш. Але так, все одно приходять є люди, так? Всі, що ходили, хто повиїжджав, а так є люди. Слухайте, ну ми вам дуже вдячні. Хтось поїхав, хтось приїхав, все одно є. А чи не змінюється якось, ні? Ні. Не змінюється, ні? З прошлого року взагалі ні одної ціни не змінилося. Все стабільно, навіть, так? Навіть сало поменшало. Якщо сало вважалося стратегічний товар, ага. А зараз воно впало в ціні. Але все одно ми бачимо, ви пригощаєте, ви даєте клієнтам продегустувати, тому круто, дякуємо. Ви ми зараз здоров'я. Так, дякую дуже. Підемо далі, так, тому що в нас тут пані знайомих, Тамара, яка нас уже дівчата нас загодували. Так. Розкажіть трошки. По-перше, дякуємо вам за те, що ви нас тут підкормили вже. А по-друге, розкажіть, як ви живете, як живе ринок на ваше враження. Бог дає нам і покупателів хороших. І слава Богу, що ми не знаємо такої дуже війни, як у других. Все смачне, все хороше, стараємося для людей, стараємося, щоб вони були довольні. Покупателів у нас теж вистачає,
Так що всім все хватає. Ну, просто не знаєте війни. От сьогодні летіли ракети так, теж. Так, тобто тривога ж постійно. Так, ну, да. Тобто, то по сравненню з ними, ви це розумієте, ви це прям фіксуєте так, собі, так? Ми це, я не знаю, ми благодаримо Бога, що так у нас не дуже так. Тому ви не жалієтеся, ви навпаки йдете і працюєте, так? А можна про життя? Не про війну, про життя зараз, так? От ви нам, конкретно ви нам просто от це все зробили ви, просто от такими шматами. Я думав, що ми телезірки якісь, так? Зірки-шмірки, так? А ні, ви так людям даєте, я це бачу власними очима. Ну ми даємо пробувати всім, бо, ну як, це базар. Це базар, це базар, і ми привикли до того, що люди в нас все время пробують. А так, як не пробує, то навіть кажеться, що він ігнорує. Так, а давайте ми на секундочку так, і сюди підійдемо. Що би ви нам? Ви нас пригостили, ми вам також дуже-дуже вдячні. Що би ви побажали просто всій Україні? Всій Україні міра. Саме перше, треба мір. Просто тому що, так, перемогти. Здоров'я, звісно, теж треба всім людям, всім дітям, всім на землі і взагалі на нашій Україні. Дякую. А мір – це потрібен, я не знаю як. Дякуємо, що ви ходите і працюєте. Миро, здоров'я, виторго, м'яса, сала, нелічки. Це наші подарунки, не про речі. Дякуємо вам. Це вам дякую. Все, передаємо життя вам туди, яке є життя, таке передаємо. Дякуємо. Так, абсолютно різне життя, і ці гойдалки, і ці хвилі передаються безумовно. Спасибі вам, колеги, спасибі, Одесо.